Перше золото у цьому році здобула луцька велосипедистка Яна Беломоїна на міжнародному турнірі із маунтинбайку, що відбувся у Словенії. Вигравши дистанцію крос-кантрі, лідерка збірної України стала першою в елітній категорії серед жінок. Також призерами цього турніру стали ще 4 українські спортсмени. Срібло здобули Марія Сухопалова та Богдан Чинчик у юніорських категоріях до 19 років, а бронзові нагороди мають Анастасія Рубаненко у категорії до 17 років та Олександр Угодим серед чоловіків.